Починаючи від 6 сучасних карет швидкої допомоги марки Volkswagen, урочисто вручили чеські партнери закарпатським. Ці швидкі передаємо від Устецького краю, а транспортування і документальне оформлення завдяки співпраці краю Височина та благодійного фонду «Віза». Швидкі доправили до медичних закладів Віршави, Тячева, Великого Бичкова, Углі, Дубового та Рахова. Наша лікарня є кластерною лікарнею, яка обслуговує 90 тисяч населення. Плюс наш край є туристичний, і ми обслуговуємо всі невідкладні стани для міжнародних туристичних груп. Автомобіль швидкої допомоги допоможе нам якісно транспортувати безпечно пацієнтів. Стане таким дуже добрим початком покращення медичних послуг у Великобичківській територіальній громаді. Адже наші мешканці потребують якраз надання якісної медичної допомоги. Даний автомобіль забезпечить у Великобичківській територіальній громаді надання паліативної мобільної допомоги. Наші лікарі зможуть з комфортом відвідати своїх пацієнтів і в разі чого доставити їх до Великобичківської міської лікарні. Швидкі приїхали у громади краю, наповнені медикаментами, а також генераторами. Автівки Закарпаття отримало у рамках домовленостей голови облради Володимира Чубірка з гетьманом Устецького краю у березні 2023 року під час візиту до Чехії та у співпраці з краєм Височина і благодійним фондом «Віза». Виконали наш спільний план з Яном Шилером, гетьманом Устецького краю. 6 автомобілів, дякуючи краю Височина, фонду «Віза», приїхало в Закарпаття, отримали гірські регіони нашої області – це Рахів, Тячів, Бичків, Угля, Дубове, також Іршава. Я надіюсь, що ця підтримка від обласної ради і Устецького краю буде гідною і підтримує наших співгромадян та якість медичних послуг в наших гірських районах. Загалом за період співпраці з обласною радою Чехія передала на Закарпаття 22 карети швидкої допомоги.